Нас Павагнюк віддає на Павомарчука. Павомарчук проти пасічника. Павомарчук проривається. М'яч вже у карну медальку можна прострілювати. Сергійчук. Павло за Муренком. Павомарчук подає у карний майданчик і Коваленко. Ілля Скрипник – це досить креативний гравець у складі Буковини, хоча є Павомарчук. І ось ми можемо побачити зараз, як діє Павомарчук. Павомарчук проти Коваленка. Павомарчук прострілює правим флангом. Сергійчук підключатися до атак. Зараз Данилюк подає. Павомарчук можна замикати цей м'яч. Павомарчук віддає на… Не ризикує, вибиває вперед на Данилюка. Там вже Павомарчук. Форвард відтягнутий, форвард, це Амбросій Чачу, а… Данчику підлепенець б'є, але блокується. Підлаштовував собі під удар, під, власне, ліву ногу, і не вдалося завдати цього удару. Відразу ж переведення на фланг, на правий фланг. Чи розігрують? Атака правим флангом, там Іван Паламарчук. Проти нього Богдан Порох. Може бути гострота, може бути простріл. Глянув, у нас на лавці сьогодні Дениса Кожанова немає. Тобто до м'яча. Відбилися буковинці, намагалися зв'язати атаку Глагола і Цурюпін, це не вдалося, але вже на лівому фланзі борються і проходять. Буковинці і простріл, доволі небезпечний простріл у центр. Потрібна від нього активність, теж ще одна опція для виконання стандартів. Тим часом Буковина в атаці, Паламарчук проти двох суперників. Були такі статистичні дані одразу по ходу поєдинку, Карпати працюють із системою вайскаут і намагаються. Але там дуже багато гравців Буковини, відразу ж іде контратака, закидання за спини захисникам Карпат. Протягує м'яч верхній майданчик, але там одразу три суперники. Перехоплює м'яч Буковина, контратака, Павомарчук зміщається в центр, є ліворуч, під ним Павагнюк віддає в глибину на Фарасєнка, Фарасєнко момент! Пономаренко забирає м'яч у руки і знову може бути така ж сама контратака, як і була декілька хвилин тому. Павомарчук іде вперед, Павомарчук проти Вагіна, Вагін вже на жовтій карті і подивіть! Пець лівою неробочою ногою віддає передачу на Павомарчука. Павомарчук в центрі поля, є з ким відігратися, віддає на Павомарчук. Знову опускається вниз Павомарчук та забирає цей м'яч. Ваго віддає знову на нього. Проти Іванова боровся тільки що Павомарчук. Віддає м'яч на Пономаренка, і Пономаренко вибиває як можна далі. Пономаренко є досвідченим гравцем, вміє грати як і ногами, вміє розганяти атаки. Зараз Павомарчук атакує правим флангом. Під ним є Рябий, можна віддавати на нього, але вирішує йти в обіграш Павомарчук. Зараз бореться він проти Глібопопчука. Зіграв на Павомарчука, атака Буковина зараз розвивається лівим флангом. Павомарчук грає проти Шинкаренка, Павомарчук іде вперед, проходить Павомарчук. Хома зіграв проти Артема Рябого, але невдало його обіграв. І подивіться, як Павомарчук грає, Павомарчук знову з м'ячем віддає проникаючу передачу вперед у карний. Павомарчук біжить вперед, Павомарчук грає. Проти нього Тітаєвський, Павомарчук віддає. Комбінують біля своїх воріт, але вже втратили м'яч. І м'яч перехопив Іван Павомарчук. Прокидую далі. Павомарчука. Так, Павомарчук залишає м'яч у грі. Фінтеть, бачимо. З лівої подача. Степаненко. 44-м Денис Червінський. Після цієї атаки продовжимо, тут небезпека. Павомарчук. Скидує на Палагнюка, Палагнюк, оце його… Іван Павомарчук. Є відсутності вболівальників, адже, ну, направду, вдома і стіни допомагають. Я думаю, не просто так це прислів'я з'явилось. За якістю гри дуже класний поєдинок продемонстрували обидві команди. Поєдинок, у нас картинка на футбольному полі, що в таймі першому, що в таймі другому, майданчика суперників. Не вдається ніяк відбитись франківця. Про турнірну таблицю. Давно, ну, давайте вже після цієї атаки Буковини. Вау, Іван Будняк разом з партнером по команді, що влучив м'яч в руку Івану Пицю. Динамо та Колос, Ковалівка. Простріл. Хто з-під ноги виштрахнув м'яч? Чайковський. Вже не вперше високий пресинг застосовують підопічні Ігоря Жабченка. І в попередньому епізоді 4-3-3. Така схема сьогодні в Буковини. Це правий атакувань.
Іван не затягує, одразу вбиває у напрямку Пелмарчука. Той веде боротьбу і м'яч зберігається, головне наразі для Буковини. Буковина намагається приборкати м'яч, нічого, що потрібно було зробити в цій атаці. Але дуже гостро було знову біля воріт гостей. Чим відповість Буковина? Довга передача, Фрасенко! І Станіслав Мареренко розташовувався вище на позиції атакувального хава номер 70. По флангах зліва Євгеній Ісаєнко, 27 номер у нього на спині. Справа Євгеній Рязанцев, автор забитого м'яча, металіста номер 7. Небезпечна атака Буковини, іде передача!